19-річний підліток постраждав під час обриву ліфта на Таїрова. Інцидент стався у житловому будинку на Олександра Невського. Мешканці вже давно скаржилися на проблемний підіймач. Подробиці інциденту розкаже Денішевський. Багатоквартирний будинок на Олександра Невського, 49. Саме тут, у другому під'їзді, стався нещасний випадок. Обірвалася кабіна ліфта разом із підлітком. 15-річний хлопець просто вийшов на прогулянку. Я їхав з п'ятого етажа, і я, як доїжджаю до другого етажа, я чувствую, що трос оборвався і ліфт упав прямо в шахту. Виходить, був іменно жорсткий удар. І там все є пружини, так що більш-менш. Я успів як-то згрупуватися, але проблеми з коленями все одно є. Як зазначає батько Кості, ліфт у будинку не міняли більше ніж 30 років. І за цей час він неодноразово виходив з ладу. Зношено він до пределу. Причому пару років тому він, як вже не підлежащий дальнейшій експлуатації, був відключений. Але, тим не менше, через якесь час, без проведення яких-либо робіт, його знову включили, і він продовжував функціонувати. Неоднократно обращались в органи, там, відповідно, писалося, це все в ЖЕКі, в ті, в КУ, Одесліфт, я так розумію. І ніякої реакції, кажуть, що не було. Щоб дізнатися імовірні причини аварії, телефонуємо до Одесліфту, але ніхто не відповідає. А от у житлово-комунальному сервісі Вузівській ситуацію нам прокоментували так. Та інформація, що ліфт обірвався, якщо ви об этом, то вона не відповідає дійсності. Просто технічні неісправності, але ніхто там нічого не обірвався. Все, все на місці. А як же ж так вийшло, що підростка доставали з шахти ліфта? Ми просто общались з пострадавшим. Таке буває, що ліфт застіває і все таке прочее. Тобто це нормальне явление для ліфтів. Остаточного висновку про причини аварії ще немає. Поки що мешканці верхніх поверхів ходять додому пішки. А от чи замінять у під'їзді кабіну та ліфтове обладнання після цього інциденту – незрозуміло. Денішевський, Олексій Філіпов, 7 канал.